Пані та панове, вітайте на цій сцені перший заступник голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Доброго дня, вельмишановні колеги. Для мене надзвичайна честь сьогодні бачити справді еліту еліт, еліту української освіти і науки. І мені дуже приємно, що сьогодні нас зібрала тут надзвичайно така непересічна і дуже важлива подія – це питання розвитку науки і освіти. І що ми можемо разом зробити для того, щоб Україна назавжди була і залишалася тією нацією інтелектуалів, які знають, що робити своїм інтелектом і вміють його застосовувати. В першу чергу, шановні колеги, я хотів би, щоб всі ми згадали імена видатних українських вчених, які завжди створювали пантеон української науки. Це і вельмишановні наші учені-патофізики Олександр Олександрович Богомолець, і всесвітньо відомий вчений Володимир Іванович Вернадський, і видатний учений у галузі медицини Іван Якович Горбачевський, і видатний вчений фізик Олександр Генріхович Гольдман, і низка інших, і, звичайно, наша українська легенда, яка, на превеликий жаль, минулого року покинула нас, це вельмишановний наш академік Борис Євгенович Папатон. І з вашого дозволу я попросив би усіх присутніх тут згадати всіх наших вчених, які створили основу для нашого подальшого розвитку. Я попрошу, давайте згадаємо їх. Дякую. Прошу сідати. Безперечно, от варто згадати, що форум, який ми проводимо, він проводиться під егідою президента України Володимира Зеленського. І питання, які на нього виносяться, мені видається, вони повинні бути максимально щиро проговорені, тому що тільки ми з вами можемо сформувати той шлях, той напрямок, за яким повинна рухатися українська наука. І тому я дуже прошу під час сьогоднішнього форуму всіх учасників бути максимально відвертими і обговорювати всі ті питання, які є нагальними для розвитку освіти і науки. Крім цього, я хотів би згадати ще одну ініціативу, яка була проголошена в перший день. Це питання створення президентського університету. Я вважаю, що це може стати надзвичайно такою потужним отпоштовхом для розвитку і освіти, і науки в Україні. Тому теж нам будуть дуже цікаві і цінні ваші поради і рекомендації задля того, як ви могли би бачити, які перспективи цього проекту ви могли б бачити, для того, щоб всі основні речі, всі основні ідеї, про які ми з вами будемо говорити, вони були включені до проекту закону про цей президентський університет. Я також хотів би нагадати всім вельмишановним присутнім, що у 2021 році закінчується термін дії, встановлений законом України про пріоритетні напрямки розвитку науки і техніки. І тому я знаю, що зараз працює група, яка включає в себе представників як влади, так і Міністерства освіти і науки, Національної академії наук, галузевих наук. І тому для нас дуже важливо справді визначити наші перспективи в наукових дослідженнях на наступні 10 років. Це ж саме стосується і питань, пов'язаних з інноваціями. І тому теж я хотів би, щоб ми з вами обговорили питання пріоритетних напрямків інноваційної діяльності в Україні і переглянули їх з урахуванням тих загроз і викликів, які сьогодні пред'явлені суспільству. Дуже багато питань сьогодні буде піднято, але мені здається, що основним питанням, про яке ми повинні говорити, як ми бачимо державну політику в сфері освіти і, в першу чергу, науки. І мені видається, що ми можемо багато говорити, але концептуальний принцип, він повинен залишатися незмінним. В основі цієї державної політики повинен стояти його величність вчений. Тому що тільки цей вчений, як згусток інтелектуалу і потенціалу, може продукувати ті ідеї, які в подальшому можуть бути капіталізовані і приносити ефект від його діяльності і суспільству, і державі. І що важливо, ми повинні зробити все, щоб він сам був заінтересований в цьому. І я не відкрию Америку, якщо скажу, що справжнього вченого
найкраще, що ми можемо зробити, крім створення умов, це не відволікати іншими проблемами. Проблеми від пошуку житла, проблемами від пошуку складних, необхідних для подальших досягнень по публікації дороговартісних. Він повинен творити, і творити якісно і на благо нашої країни. Крім цього, я хотів би звернути увагу на питання, яке вже давно перезріло. Це питання фінансування науки. Мені здається, що якраз результатами нашого обговорення повинні стати нові підходи до того, як ми бачимо разом з вами фінансування науки. Я усвідомлюю, що наука велика, але чи достатньо цей принцип невеликого фінансування, розмазування по всьому спектру науки? Чи все-таки нам потрібно виділити ті галузі науки, на які ми ставимо в першу чергу, і забезпечити їх потужне фінансування для того, щоб вони продовжували бути локомотивами української науки? І, безперечно, і забезпечення інших сфер. Хоча я далекий від думки, що ми все можемо вирішити за рахунок грантів. І тому, безперечно, потужна державна політика в цій сфері, вона повинна тільки зміцнюватися. Окремо я хотів би заторкнути питання Академії наук, Національної академії наук і галузевих академій наук, оскільки я маю честь бути долученим до деяких з них. І мені видається, що велика честь для України, що понад століття ми маємо можливість мати пантеон кращих вчених, на яких ми повинні рівнятися. І я дуже вітаю оновлення, яке відбулося в Національній академії наук, вітаю от пана президента Національної академії наук Анатолія Глібовича. Дуже приємно. І мені видається, що зараз прийшов от саме той час, щоб за результатами нашого обговорення ми продемонстрували новий підхід і нову якість до формування наукової діяльності. Мені видається, що тут важливим етапом повинен стати проведений вами і колегами внутрішній незалежний аудит діяльності і формування перспектив на майбутнє. І мені видається, що якраз прийшов той час нам всім докласти всіх зусиль, щоб ми зрозуміли, що основне в науці – це є її ефективність. Це є правильність підходів щодо потенційної можливості комерціалізації результатів, які творить наука. І мені видається, що нам потрібно все-таки запроваджувати той принцип, я знаю, що ми його вже частково запроваджуємо, але який існує в всьому світі, що якість науковця і якість наукової установи не вирішується кубометрами списаних паперів. Він вирішується кількістю патентів і кількістю комерціалізованих речей, які можуть продукувати і говорити про якість тих чи інших наукових досліджень. Крім цього, я хотів би дуже проговорити з вами питання про те, щоб разом з фундаментальними дослідженнями ми все-таки відводили велику увагу прикладній науці. Я наведу вам приклад. Зокрема, останнім часом ми спілкувалися з представниками Національної академії правових наук, і ми вибудували отой підхід, за яким саме Національна академія правових наук повинна стати головною експертною установою при прийнятті державницьких рішень. Тому що тільки разом з науковцями ми можемо говорити про те, наскільки правильно сформульовані ці рішення, наскільки вони ефективні і наскільки вони якісні з точки зору їх прийняття. І тому я дуже би хотів, щоб ми разом пропрацювали це із іншими академіями. До речі, скажу вам таку істину, і присутні тут президенти національних академій галузевих, а не дадуть збрехати, що мою першу зустріч на посаді першого заступника голови Верховної Ради України я провів саме з президентами академій галузевих наук, і ми обговорювали ці питання, тому будемо вважати, що це новий етап оновлення цих відносин. Я не відмовляюся від жодних тих принципів, які ми з вами пропрацювали, що наперед вчений, ефективність, і те, що приносить користь суспільству. Також я хотів би, щоб разом з Національною академією наук ми пропрацювали також систему
прийняття інших, не тільки державно-правових, а змістовних от рішень у всіх сферах. Мається на увазі це і сфера економіки, сфера енергетики, сфера гуманітарна. Тому що саме важлива ваша думка, тому що вона складає фундамент, і держава повинна тільки забезпечити ефективне рішення, яке буде уособлювати в основі те, про що говорить нам науковці. Великий резонанс викликали деякі намагання політиків запроваджувати різні тимчасові слідчі комісії і так далі. Я одразу от скажу, я вважаю, що це неправильно, я вважаю, що це не на часі, я вважаю, що науковці повинні творити і не створювати їм зайвих проблем різними питаннями, перевірками. Якщо хтось один десь винен, для цього повинна працювати правоохоронна система. А ми повинні зробити все, щоб повернути повагу до науковця, повагу до вченого. І тому я теж буду докладати до цього максимально зусиль. Тепер хотів би переговорити декілька слів, якщо можна, про ті проблеми, як нам залучити молодь. Тому що я дуже багато зустрічаюсь з молоддю, і молодь хоче чи не хоче йти в науку. І це, зрозуміло, це питання житла, це питання можливості реалізації себе, це питання дороговартісних реактивів, проведення експериментів, дослідної бази. Тому мені видається, що результатом нашої дискусії також повинно стати ті механізми, які ми можемо запропонувати молоді в першу чергу, зацікавити її йти в науку, зробити науку модною, сучасною і можливою для реалізації в Україні. І тому я дуже прошу, щоб ми за результатами цього обговорення також внесли свої пропозиції щодо можливості забезпечення житлом молодих вчених. Я знаю, що цього року виділено, якщо я не помиляюсь, 60 мільйонів гривень. Це мало. Це нікчемно мало. Але давайте думати, які ще механізми ми можемо запровадити, чи того самого іпотечного кредитування, чи якісь інші, для того, щоб молодь, яка йшла в науку, не відчувала себе обділеною і хотіла займатися цією наукою і віддавати їй все своє життя. Крім цього, я хотів би звернути от вашу увагу на питання, я частково говорив, комерціалізації інновацій. Мені дуже, тому що я паралельно ще займаюся питанням інтелектуальної власності, дуже важливо, щоб ми в першу чергу почали відноситись до інтелектуальної власності як потужної складової національної політики. Тому що тільки переформатувавши своє відношення і почавши серйозно підходити до капіталізації інтелектуальних вкладень, ми повинні сформувати потужну інтелектуально-матеріальну основу університетів, науково-дослідних установ і держави Україна. І тому ми проводимо дуже багато інновацій. Ви знаєте, що ми прийняли закон, яким створили Національний офіс інтелектуальної власності. Ми зараз будемо переглядати патентне законодавство. Зараз наразі питання пов'язане з переглядом законодавства про авторські і суміжні права, з тим, щоб ми виписали всі ті правильні правила, які створять законодавчу охорону, в першу чергу для наших вчених. Щоб, беручи участь в наукових дослідженнях, кожен вчений, я чітко знав, він буде мати з того не тільки визнання, бачення, але і конкретний матеріальний зиск, що змусить його відноситися з повагою до тих умов, які йому створені в Україні, і не шукати кращої долі за її межами. Я дуже би хотів ще, щоб ми проговорили цілий ряд і інших питань, зокрема пов'язані з більшого наближення наукової діяльності, виробничої діяльності, але я думаю, що це такі глибоко наукові теми, які ви пропрацюєте і без мене. Але я от хочу звернути вашу увагу, що вже 15 вересня уряд повинен буде подати проєкт державного бюджету на наступний рік, і тому вважаю за необхідне під час подання проєкту бюджету на 2020 рік опрацювати разом питання, які стосуються і щодо оновлення та осучаснення наукового обладнання матеріально-технічної бази, щодо спрямування тих питань, які пов'язані з забезпеченням житлом молодих науковців, щодо питання збільшення фінансування Національного фонду досліджень і цілу низку інших. Шановні колеги, я глибоко переконаний, що ми разом повинні зробити все, щоб ми реально
сьогодні маємо шанс зробити все, щоб врешті-решт в нашій країні словосполучення «ти що дуже умний» було як визнання, а не як порікання. Тому я щиро вірю в інтелект, я щиро вірю в науковців, і я щиро вірю в те, що держава сьогодні здатна зробити все для того, щоб повернути престиж, повагу і матеріальне забезпечення для науки. Дякую, давайте обговорювати, давайте спілкуватися, давайте разом зробимо все, щоб було для науки краще. Дякую за увагу. Спасибі. Дякуємо. Запрошуємо до слова президента.